2-3 роки знадобиться для відновлення пошкоджених російськими окупантами будівель. Для цього залучатимуть і кошти донорів. Скільки загалом треба відбудувати, розпитаємо у Ігоря Терехова, міського голови Харкова. Він нині перебуває у США на саміті міст у Денвері і доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Ігорю, я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Ігорю, я знаю, що у вас дуже такий щільний графік, дуже багато зустрічей. Давайте почнемо все по черзі. Ви вже от зустрілися з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Про що ви говорили з ним і про що все-таки вдалося домовитися? Ви знаєте, дійсно була дуже така потужна зустріч з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. І дуже багато спілкувалися, що стосується поточної ситуації, що стосується подовження реформ децентралізації місцевого самоврядування. Крім цього, ми розмовляли щодо майбутнього відновлення України. Я хочу сказати, що дуже така потужна підтримка з сторони держсекретаря. А також хочу сказати, що крім цього, я спілкувався з більшістю мерами міст Сполучених Штатів Америки, і усі підходили, усіх тільки одне – підтримка України, підтримка, щоб ми перемогли. Ви згадали децентралізацію, а як от триває реформа децентралізації? Як наші західні партнери готові підтримувати нас у втіленні цієї реформи? Тому що часи складні. Знаєте, так, часи складні, важко, бо йде війна. Але завдяки, і це відмічалося нашому президенту Володимиру Зеленському і Офісу президента, система децентралізації і реформи децентралізації дійсно працюють. І Сполучені Штати будуть підтримувати децентралізацію влади. І хочу сказати, знаєте, ми розмовляли з моїми колегами, що ті важелі, які ми отримали завдяки реформи децентралізації, дуже-дуже допомогли нам щодо відстоювання наших міст у часи війни. Тому реформа децентралізації йде, і вона буде підтримуватися Сполученими Штатами Америки. Пане Ігорю, от ви вже зазначили, що ви спілкувалися з багатьма мерами різних міст у Сполучених Штатах. А наскільки, от, на вашу думку, вони от взагалі розуміють, що відбувається зараз в Україні? Знаєте, хочу сказати, що всіляка підтримка з боку мерів інших міст. Я мав декілька розмов із мером Сіетла. Це дуже такий важливе місто для Сполучених Штатів. І ми розмовляли щодо встановлення наших партнерських відносин, щодо обміну найкращими практиками, які є у Сполучених Штатах, і у Сіетлі, і у нас є. І допомоги, майбутньої допомоги по відновленню міста Харкова, що стосується можливості відношень між нашими двома містами. А чим саме от вони готові допомагати? Знаєте, хочу сказати, що дуже багато перемовин йде і щодо підтримки нашого міста, щодо відновлення, щодо в цілому відновлення країни. І ми розмовляли щодо можливості залучення кредитних ресурсів, а також фінансових ресурсів щодо майбутньої відбудови України і відбудови міста Харкова. А скільки, на вашу думку, от на тепер, я розумію, що періодично зараз бувають обстріли і є ще руйнування, на жаль, але от на тепер скільки грошей потрібно для того, щоб відновити все, і скільки готові дати от наші партнери? Знаєте, що щодо відновлення міста Харкова, ми так приблизно підрахували. Хочу повторитись, що це дуже-дуже приблизно, бо обстріли тривають, і зараз неможливо остаточно підрахувати усі ці збитки, які місто Харків отримав від російських агресорів. Але зараз ця сума коштів, яка повинна для того, щоб відновити місто Харків, це 9,5 мільярдів доларів.
Це величезна сума. І тому, коли ми зустрічались із заступником держсекретаря Блінкена і з іншими поважними чинами уряду, хочу сказати, що ми казали о тому, що такі кошти ми не можемо знайти самі, і нам потрібна підтримка наших партнерів Сполучених Штатів Америки для того, щоб ми залучали кредитні ресурси, для того, щоб ми залучали кошти для відновлення міста Харкова і відновлення всієї України. Це тільки житлові будинки, чи це відновлення повністю всього міста? Ще раз, будь ласка. 9 мільярдів доларів – це на відновлення тільки житлового фонду чи на відновлення всього? Ні, це ні на відновлення, я зрозумів, ні на відновлення тільки житлових будинків, а на відновлення і енергетичної інфраструктури міста, і житлових, безумовно, будинків, і адміністративних будівель, і шкіл, і дитячих садочків, і лікарень. Бо наш ворог, російський агресор, дуже багато натворив того, що зараз нам потрібно буде відновлювати. Пане Ігорю, ми вже з вами згадали про те, що Харків, на жаль, продовжують росіяни тероризувати. І Володимир Зеленський, і ви постійно на міжнародних майданчиках піднімаєте питання надання місту протиповітряної оборони. От ви там, в Сполучених Штатах, говорили про те, що Харкову це потрібно? Так, казав, а вже ж казав, бо це необхідно для міста, необхідно для українських міст і, зокрема, для нашого рідного міста, міста Харків, бо Харків постійно перебуває під обстрілами. На жаль, ці ракети, якими обстрілюють місто Харків, це ракети С-300, і відстань до кордону дуже-дуже незначна. Тому нам потрібні новіші модернізовані системи протиповітряної оборони. І це дуже-дуже важливо для того, щоб захистити місто Харків від руйнувань. Як я вже згадував на початку нашої з вами розмови, що ви зараз знаходитесь на саміті міст у Сполучених Штатах. І це от така панельна дискусія, в якій ви от прийняли участь. Який меседж ви донесли до присутніх? І що взагалі означає от ця дискусія для Харкова? Знаєте, це перший раз з початку війни, коли я виїхав з міста у таку далеку командировку. І це дуже важливо, бо, знаєте, люди з всього світу і мери всього світу повинні знати о тому, що коїться і у нашому рідному місті, і у всієї України, як обстрілюють місто Харків, як знищують Україну. Тому що, на жаль, російські СМІ все це видають як фейки. І тому дуже важливо, і один з основних меседжів був те, щоб органи місцевого самоврядування давили на своїх політиків, даби вони не забували, що в Україні йде війна, і щоб підтримували нашого президента Володимира Зеленського, уряд України, нас, українців, тієї жорстокої війни, яку ми, підкреслив, ведемо за інституції демократії, за демократичне суспільство. І це головне, щоб політики усіх країн підтримували Україну, підтримували зброю, підтримували коштами, підтримували фінансами і підтримували політично. Пане Ігорю, а скажіть, будь ласка, чи запрошували ви от мерів інших міст приїхати в Україну, відвідати Харків? Можливо, хтось таке бажання виявив? Так, а вже ж я запросив усіх мерів, з якими я спілкувався, щоб вони приїжджали до Харкова, щоб на власні очі бачили ці жахи, які накоїли російські агресори. Щоб вони на власні очі побачили ці преступлення, які скоїли злочинці, російські злочинці. Тому дуже багато було перемовин. І хочу сказати, що я дуже вдячний своїм колегам, мерам українських городів, які разом зі мною. Я дуже вдячний нашим іноземним колегам, мерам інших міст в
Сполучених Штатів Америки, що вони зараз дивляться на Україну, що вони готові підтримувати Україну. І деякі з них сказали мені, що мабуть влітку, мабуть восени, але вони обов'язково приїдуть до міста, подивляться на місто Харків і будуть допомагати нашому рідному місту Харків. Пане Ігорю, наостанок хочу вас спитати, яким ви от бачите відновлений Харків? Знаєте, це питання мені теж задавали під час панельної дискусії. І я сказав, що місто Харків було, є і буде українським містом. Це була перша столиця, але я не хочу на кого, знаєте, ділити, що столиця у нас – це місто Київ, а Харків буде такий красивий, красиве місто, місто з розвинутою технологією, місто молодості, місто ідеальне, місто майбутнього. Дякую вам дуже за цю розмову, за вашу роботу, за те, що ви робите для Харкова. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.